полицейской деятельности, там, я так передбачаю, меньше виникає потреба в оголошенні осіб у міжнародний розшук. У нас, на жаль, знову ж таки, я сказав, що, як я сказав, у нас це залишився єдиний механізм розшуку осіб на сьогоднішній день. І тому у нас така достатньо велика цифра. Я цю цифру вважаю достатньо великою. Я так думаю, що нам необхідно зосередитись на тому, щоб все ж таки і на внутрішньодержавному рівні цю процедуру десь регулювати, щоб у нас не виникала ситуація, коли ми оголошуємо міжнародний розшук каналами Інтерполу, наприклад, формально людину, яка скоїла крадіжку там, ну, мішка картоплі, образно кажучи, от, а запускається весь такий достатньо дорогий механізм міжнародного розшуку. Тобто нам тут треба працювати спільно з нашими колегами з інших правоохоронних органів, щоб цю процедуру удосконалити, щоб міжнародний розшук оголошувались дійсно ті особи, які, ну, якщо можна так сказати, цього реально заслуговують. Ще вопрос з сайта. От Ільї, як можна стати сотрудником Інтерполу? Там будете учити? Ну, співробітником Інтерполу можна стати на загальних підставах, тому що всі працівники підрозділу нашого департаменту є працівниками поліції, це в першу чергу. Відповідно до нового закону про поліцію, ви його можете перечитати без мене, я не буду тут його коментувати, як стати працівником поліції. Тобто звернутися до відповідного центру, пройти відповідні тести, здати тести, в тому числі на фізичну готовність. Ну і далі за процедурою стати працівником поліції, а потім вже вирішувати питання про можливість працевлаштування в нашому підрозділі. Це один алгоритм, якщо мова йде про людей, які раніше не служили в поліції. Ну і інший алгоритм, якому власне ми віддаємо перевагу, це працівники поліції, які вже перебувають на службі поліції, тому що в принципі ми зацікавлені в тому, щоб людина, яка приходить до нас на службу, в наш підрозділ, мала вже певний досвід поліцейської роботи. Ну і один обов'язковий критерій – це, звичайно, знання іноземних мов. Організація працює на 4 іноземних мовах – це англійська, французька, іспанська і арабська. Тому якщо такий, ну, така, як правильно сказати, така риса чи така здатність є, якщо людина володіє якоюсь із цих іноземних мов, інші, звичайно, вітаються, то це додатковий бонус для того, щоб стати працівником нашого підрозділу. Наступне питання має бути, виходячи з логіки, це про зарплату, чи ми її отримуємо в якійсь іноземній валюті, в якихось небачених цифрах. То це, звичайно, не так. Тут, знову ж таки, все пояснюється просто. Ми всі працівники української поліції. Відповідно, зарплату свою отримуємо в національній валюті, відповідно до тих штатів і штатних лімітів, які передбачені в національній поліції. Але нема проблем з фінансуванням? Зарплату вчасно платять? Так, на даний час все гаразд із цим. Я хотів би ще сказати, що те, що я зауважив про перевагу працівникам поліції, які вже працюють, це не означає, що більше ніхто не має ніяких шансів. Звичайно, ми вітаємо намагання і хотіли би бачити в своїх лавах і людей, які прийшли з... Військовий якийсь досвід, якщо є? Ну, військовий досвід не обов'язковий, от, які прийшли просто з цивільних десь якихось там установ. Наприклад, айтішники. Айтішники вітаються, тому що у нас є спеціальний підрозділ, який займається якраз розвитком технологій. У нас є відділ IT-технологій, свій невеличкий, який якраз забезпечує технологічну складову нашої діяльності. А на цьому напряму у нас дуже великі плани і дуже хороші перспективи. Тобто ми ж, як я вже говорив про сервісні центри, ми плануємо зараз надати доступ сервісним центрам МВС, прямий доступ до баз даних Генерального секретаріату, щоб спростити процедуру перевірки транспортних засобів при реєстрації. І такий от яскравий приклад, який нам вдалося реалізувати в минулому році, тобто ми підключили прикордонну службу до баз даних Генерального секретаріату, і зараз, коли людина, це про інсайдерську інформацію, мені сьогодні говорили,
Значить, коли людина перетинає державний кордон і паспорт прикордонник перевіряє на скрін, на рідері, то одразу ж йде автоматичний запит до баз даних, які знаходяться в Генеральному секретаріаті Інтерполу, автоматично в режимі реального часу. І за цей рік у співпраці з прикордонною службою було затримано дуже багато осіб якраз при спробі перетину кордону, тих, які перебувають в міжнародному рушу. Ці цифри зросли в рази. І змінилася динаміка, і змінилася не тільки динаміка, а й тенденція. Тобто, якщо раніше ми більше встановлювали людей, яких розшукують правоохоронні органи України за кордоном, ніж тих, які розшукуються іноземними правоохоронними органами, а вони перебували у нас, то зараз завдяки такому технологічному, не побоюся цього слова, прориву, ці цифри змінилися зовсім протилежний бік. Тобто ми набагато більше зараз встановили в минулому році іноземців, які розшукуються правоохоронними органами іноземними на території України, ніж наших розшукуваних за кордоном. Тобто це якраз, якщо хочете, успішний приклад чи хороший приклад успішної реалізації концепції безпеки кордонів і безпеки нашої внутрішньої завдяки інструментам міжнародного поліцейського співробітництва. Якщо ми зможемо, у нас у планах підключити не тільки сервісні центри, а й дійти до, ну якщо хочете, можу сказати так, до кожного патрульного екіпажу. Тобто, як інколи можна бачити в фільмах про американську поліцію, коли американський поліцейський та зразу з автомобіля перевіряє там автомобіль чи особу. Я думаю, що ми з часом реалізуємо таку концепцію і у нас. І якраз айтішники, про яких ви казали, та які ще й володіють іноземними мовами, нам дуже потрібні, ми дуже зацікавлені в таких фахівцях. Є в нас питання наступне. Доброго дня. Здравствуйте. Мене інтересує такий питання. Чому багато наші люди скриваються в Ізраїлі? От, наприклад, є інформація, що там зараз знаходяться сатаристки і табачники. Там плохо працює з Інтерполом, і є якісь інші причини? Ну, насправді, то набагато більше зараз намагаються переїхати в Російську Федерацію, ніж в Ізраїль. А в чому специфіка? Ви згадали два конкретні прізвища, давайте зразу ж внесемо ясність, щоб не було ніяких потім таких неправильних тлумачень. Значить, Ставицький дійсно, за нашими даними, може перебувати в Ізраїлі. І він перебуває в розшуку, і розшук його активний. Тобто якраз по ньому відбулися багато вже процедур, в тому числі розгляд комісії по контролю за файлами. Комісія дійшла до висновку, що якраз його розшук відповідає правилам організації, тому він перебуває зараз в активному розшуку. Щодо табачника, то в нас не було ніяких, якщо це ви маєте на увазі Дмитра Табачника, так я розумію. Цього ж громадянина ви маєте на увазі, чи ні? То у нас ніколи не було запитів і завдань про оголошення його міжнародного розшуку. Єдине, про що мені доводиться постійно говорити, це про те, що він не перебуває в розшуку, ніяких проблем з Ізраїлем чи з якоюсь іншою країною щодо цієї особи у нас немає. Ізраїль активно з нами співпрацює, і співпраця знаходиться на дуже хорошому рівні. Приклад конкретний від сьогоднішнього дня. Вчора ми видали Ізраїлю одного громадянина, якого розшукувала ізраїльська поліція, сьогодні ще одного. Це говорить про високу ефективність і результативність нашої взаємодії. Специфіка системи юстиції і системи розшуку і видачі Ізраїлю полягає в тому, що перша особливість – Ізраїль, на відміну від багатьох інших країн, видає своїх громадян. І друга риса чи особливість полягає в тому, що в Ізраїлі дуже складна процедура вирішення питання екстрадиції. Можливо, це когось приваблює, але про те, що вона в принципі неможлива, такого я про це сказати не можу. Більше того, знову ж таки, деякі такі нюанси тактичні, можу вам сказати про те, що враховуючи те, що Ізраїль видає своїх громадян і процедура екстрадиції у них складна, наші колеги з Ізраїлю дуже активно працюють на упередження. Тобто для того, щоб не доводити ситуацію до процедури видачі з задіянням ізраїльських
відповідних компетентних органів. Якщо у них є інформація про те, що той чи інший фігурант розшуку виїжджає з Ізраїлю в якусь іншу країну, ми дуже оперативно отримуємо інформацію і про маршрут, і про рейс, і про аеропорт призначення, і про все таке інше. Тобто можемо організувати відповідні заходи на упередження, і вже тоді, залежно від того, де буде затримана ця та чи інша особа, вирішувати питання її видачі. Так що ніяких проблем з Ізраїлем немає. Це такий міф. В фильмах о преступниках часто скрывается в Панаме. Я так понимаю, в Панаме нет экстрадиции или есть? Нет. Или это неправдивая информация? Ну, я... Давайте так, про Панаму и взагалі про сам принцип. Справа в тому, що навіть якщо немає угоди про екстрадицію з цією чи іншою країною, це не означає, що екстрадиція неможлива. Тому що існує такий принцип взаємності, називається словом іноземного походження, дуже заплутана реципрокальність. Тобто, якщо особа буде встановлена на території, ну, Панами, да, про яку ви згадали, то це, до речі, з Панамою, наскільки я пам'ятаю, у нас є. То в будь-якому разі питання екстрадиції буде розглядатися за запитом конкретно. То ми повинні надіслати запит, панамська сторона його розгляне і прийде до висновку, видавати чи не видавати. Але в принципі така можливість існує. Панама – це загальновідома така от юрисдикція, де існує, ну, такий пільговий чи полегшений режим фінансового контролю. Тому, можливо, це приваблює. Ви знаєте, що багато наших співгромадян намагаються потрапити якось в Панаму, якимось чином там заснувати свої фінансові. Чи не заснувати, а розташувати і використовувати. Те, що Панама – це один із таких от регіонів, де дійсно полегшений такий режим фінансового контролю, то це так. Ну, іншими словами, що називають офшорні зони, їх є декілька, вони всім добре відомі журналістами, не тільки журналістами. Є у нас вопрос. Добрий день. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Алексей, я из Киева. Вот хотел Василию Владимировичу задать такой вопрос. Вот у нас сейчас много так называемых добробатов, да, ну, батальонов добровольцев, которые находятся в зоне АТО, но не являются подразделениями там вооруженных сил или нацгвардии. Вот в таком неформальном войске, как правило, ну, мне кажется, есть соблазн спрятаться преступникам, в том числе и из других стран, которые, возможно, находятся в розыске Интерпола. Вот. Я хотел узнать, как-то эти добробаты проверяются, ну, тем же Интерполом или нет? Ну, я не знаю, наскільки відповідає вже сучасному статусу цих підрозділів ваше твердження про те, що вони там нікому не підпорядковані. Я думаю, що це питання десь запізнилося на рік, як мінімум, може і на більше. Тому що всі ці підрозділи, вони зараз вже або в структурі Міністерства оборони, або в структурі Міністерства внутрішніх справ. Існує відповідна процедура оформлення на службу. За цю процедуру відповідає, як ви розумієте, не Інтерпол, а відповідні кадрові підрозділи, які працюють і в регіональних управліннях, і в центральному апараті, і Міністерства внутрішніх справ, і Національної поліції, і Міністерства оборони. Те, що можуть потрапити і не тільки в ці підрозділи, а й в інші підрозділи, і не тільки МВС, і не тільки Міноборони, а й інших структур, особи, які скоїли якісь кримінальні правопорушення, то таке виключати, звичайно, не можна, але якщо дійсно є інформація про те, що та чи інша особа перебуває в розшуку, то ця інформація перевіряється по конкретному факту. Тобто, якщо є така інформація, є такий запит, ми її, звичайно, перевіряємо і інформуємо той підрозділ, який нас про це запитує. Такого режиму перевірки при працевлаштуванні на роботу будь-куди, то це не справа Інтерполу, і ми таким не займаємося. А якщо і займаємося, то за наявності конкретного запиту і наявності мотивованого запиту і якоїсь підозри конкретно. А от скажіть, допустим, чоловік, ну, от іде, да, він знаходиться, наприклад, ну, в розиску Інтерполу, да, він іде, поступає, ну, його беруть на службу в добровольчий батальйон, який, ну, як ви говорите, що вже всі якось контролюються там вооруженими силами чи назвати. Ну і от як йде цей процес, тобто перевіряють МВД, да, і ваші бази даних совместно з ними, і вони не можуть, ну, как бы, пропустити такого чоловіка. Ну, не
я не можу сказати про себе, що я там таким найкращим фахівцем у системі працевлаштування і оформлення, кадрового оформлення на службу в Національну поліцію. Ну, будемо говорити про добровольчі батальйони. Але якщо, ще раз повторю, якщо є інформація, якщо в ході цієї перевірки вона виявляється, або пізніше, або на якомусь іншому етапі, або вже в процесі, так би мовити, служби, на будь-якому етапі можна ініціювати перевірку каналами Інтерполу, ще раз повторю, за наявності підстав і за наявності звернення до нас у формі конкретного запиту. А як вам обращатися? Просто, ну, куди це дзвонити? Є якась гаряча лінія чи писати якісь анонімні? У нас є на сайті і гаряча лінія, і є і наша електронна адреса, і є можливості звернутися безпосередньо до Національної поліції, нам доручать відповідну перевірку. Якщо у вас є така інформація, ви можете її надіслати, ми її можемо перевірити, подивитися. Спасибо большое. Дякую вам. До свидания. А если, например, какой-то лимит, сколько одного и того же человека можно подать в розыск в Интерпол? Сколько или раз? Сколько раз, да. Или бесконечное количество раз. Тут є нюанс, і він важливий, і я вже про нього сьогодні згадував. Значить, є такий принцип ще римського права: нельзя дважды за одно і то же. От, що стосується міжнародного розшуку, якщо, наприклад, по справі чи генеральним секретаріатом, чи комісією по контролю за файлами, чи національними органами прийнято рішення про те, що розшук за таких обставин не відповідає вимогам Інтерполу, тоді розшук тут скасовується. Але підкреслюється при цьому, що у разі, якщо будуть виявлені нові обставини, то тоді, звичайно, можна буде до справи повернутися і розшук поновити. Але за тих самих обставин один раз, так. Є дзвінок у нас. Добрий день. Алло, доброго дня. Представте, Олена, я із Києва. Можна задати питання? Так, задавайте. Мене взагалі цікавить процедура, коли людина оголошується в розшук по Інтерполу. Це взагалі оголошується ті, хто переховується, чи якісь певні категорії злочинців? Ну, дякую за запитання. В принципі, воно дуже таке велике за своїм таким контекстом, тому що вимагатиме дуже, дуже такого детального пояснення. Я спробую коротко вам відповісти. Для того, щоб оголосити міжнародний розшук, існує чітка процедура, яка прописана в інструкції. Вона, інструкція, вже достатньо давно набула чинності, але вона діє. Вона зареєстрована на сайті Міністерства юстиції, ви там можете її знайти. Вона називається «Інструкція про порядок використання правоохоронними органами можливостей Інтерполу». Але якщо коротко, то для того, щоб оголосити ту чи іншу особу у міжнародний розшук, незалежно від категорії, просто будемо говорити про особу, мають бути наступні підстави. По-перше, має бути скоєний злочин, який підпадає під категорію злочину екстрадиційного. Якщо узагальнювати, то це злочини, в які передбачено позбавлення волі не менше, ніж на один рік, або у разі, якщо людина засуджена, то строк покарання має бути не менше, ніж 6 місяців. По-друге, має бути достовірна, підтверджена чи така достатньо вірогідна інформація про те, що особа переховується і що вона могла виїхати за кордон або покинути територію країни. Але це такий критерій, він бажаний, ми його перевіряємо і враховуємо при прийнятті рішення про міжнародний розшук. По-третє, має бути повна відповідність оцим от вимогам статті 3 Інтерполу, яку ми на своєму рівні теж перевіряємо, коли вирішуємо питання про оголошення в розшук. Наприклад, ми не можемо оголосити в розшук особу однозначно за таку категорію злочину, як державна зрада або шпигунство. Це класичні приклади, коли цей злочин за своїм змістом суперечить вимогам статті 3 і 2, про які вже казав, це щодо нейтралітету і невтручання справи військово-політичного расового характеру. Має бути наявна ухвала суду про затримання, про надання дозволу на затримання цієї особи, щоб у разі, коли вона буде встановлена десь на території іноземної держави, то ми могли вже застосовувати цю ухвалу для того, щоб вирішувати питання про арешт. Ну, от
такі от категорії, такі от основні вимоги до запитів, які стосуються оголошення в розшук з метою арешту та екстрадиції. Якщо питання про розшук з метою арешту не стоїть, може бути поставлено питання про встановлення місця знаходження. Тобто, якщо та чи інша особа цікавить той чи інший правоохоронний орган, але не в контексті, щоб її затримати і видати, а тільки ну, для того, щоб встановити місце знаходження і далі прийняти рішення щодо подальших дій, таке завдання теж може бути нам поставлено, ми його будемо виконувати. Тобто є ціла система заходів міжнародного розшуку або інструментів, які в своїй діяльності використовує організація. Ви могли бачити там на сайті, заходити, є такі картки, там, так звані розшукові завдання. Червоного кольору – це розшук з метою екстрадиції, синього кольору – це розшук з метою встановлення місця знаходження, чорні – це встановлення особи, не особи, а ідентифікація загиблих, зелені – це особа, яка становить там загрозу для громадської безпеки. І є там ще декілька, там помаранчеві – це тероризм, пурпурові – це спосіб скоєння злочинів. Тобто, я буду завершувати відповідь на це питання на цьому, а ви можете подивитися, зайти на сайт, просто в Гуглі, зайти Інтерпол на домашню сторінку і там подивитися всю цю систему розшукових інструментів, якими користується організація своєї діяльності. Бачиш, таке означає червона карта. Почитала це, трохи? Це розшук з метою екстрадиції. Да. Тобто це коли особа розшукується за тими от критеріями, про які я сказав, це і відповідний злочин відповідної кваліфікації, і ухвала про надання дозволу на арешт, і гарантовано буде запитуватися екстрадиція. Це ну, найвищий рівень розшуку, якщо так можна сказати. Дзвонок, добрий день. Добрий день. Представтесь, пожалуйста, як вас зовут? Меня зовут Ольга, я сама із Києва. Скажіть, у мене такий вопрос. Много ли вообще пропавших без вести українців знаходиться в розыске? И вот, исходя, возможно, из вашего опыта, такие люди чаще становятся жертвами преступлений или, возможно, по каким-то причинам хотят, чтобы их просто не нашли? Спасибо. Дякую за запитання. Я якраз поки ви його формулювали, глянув у свої шпаргалки і можу вам точно відповісти на це запитання. На сьогоднішній день 82 особи перебуває в розшуку як безвісти зниклі. З тих можливих категорій, про які ви сказали, ми зустрічалися із одними і з іншими ситуаціями. Тобто особа десь виїжджала там в іншу країну, і після встановлення місця знаходження вона прямо зверталася до наших колег із-за кордону і казала, що я підтверджую, що я знаходжуся за такою-то адресою, але я прошу не повідомляти цю адресу моїм родичам, тому що чи тим, хто ініціював розшук, у зв'язку з тим, що я просто не бажаю з тих чи інших причин підтримувати з ними контакти. Але бувають, на жаль, такі випадки, коли люди стають жертвами злочинів, причому виїжджають за кордон ну, з якоюсь такою метою, ну такою банальною там туризм чи подивитися, поцікавитися якимось там способом життя в тій чи іншій країні, а потім стають жертвами злочинів. Останній такий приклад, якщо ви може пам'ятаєте, ну не останній, а один із таких, який був достатньо відомий, це коли наш молодий хлопець і його подруга виїхали там за кордон. Були знайдені на території Мексики, на жаль, були обоє загинули. Тобто такий от розшук безвісти зниклих, він інколи закінчується встановленням факту загибелі наших громадян у тому числі. Тому і ті, і інші ситуації бувають у нашій практиці. Дякую за запрошення. Лілі, у вас будуть вопроси якісь? Да. Ми опознали, звісно, мабуть, щось не дослужили. По поводу сотрудничества с российскими в связи с ситуацией взаимоотношений между Россией и Украиной, сократилось это сотрудничество или нет? Потому что создается впечатление, что Украина выдает России преступников, а они... Ну, я, в принципе, уже пояснил, повторю. Мы вышли из системы междержавного розшуку, яка існувала до 2014 року паралельно із міжнародним розшуком каналом Інтерпол. Тобто, ще раз кажу, що на той час, на
2014 рік, або навіть вже до лютого 2015 року, у нас існували три рівні розшуку. Це державний на території України, або національний, він ще називається, міждержавний на території країн СНД і міжнародний, який здійснювався каналами Інтерполу в рамках таких, ну, по всьому світу, глобально. В чому була специфіка міждержавного розшуку на території країн СНД? В тому, що база даних, основне джерело інформаційне, воно знаходилося в Москві, адмініструвалося так називаємо казенне підприємство ГІАЦ МВД Російської Федерації, тобто інформаційний центр Російської Федерації. І відповідно вони здійснювали управління цими інформаційними потоками. І коли ми, починаючи вже з 2014 року, почали там подавати документи на розшук тих чи інших осіб, Росія почала просто блокувати всі наші намагання оголосити в розшук, не давала нам інформації про свої дії, про своїх осіб, намагалася чинити всілякі перешкоди. Тобто тому тоді було з нашої, до речі, ініціативи прийнято рішення, у тому числі з нашої ініціативи, було прийнято рішення про те, що краще з такої системи вийти і займатися добре відомим у всьому світі варіантом розшуку каналами Інтерполу. Але після цього виходу сталася така ситуація, що для спілкування, в тому числі з російськими колегами, залишився лише один канал. Це якраз оцей канал Інтерпол. І тому, як не парадоксально, попри всілякі труднощі у спілкуванні і у стосунках відносинах між двома країнами, інтенсивність наших саме контактів каналами Інтерполу з росіянами зросла. І за підсумками 2016 року ми проаналізували, з ким більше всього було інформаційних контактів, то саме якраз із Російською Федерацією. Тепер щодо результативності, значить, в мене тут є цифри, зараз я вам скажу конкретно. Тут буде цікаво, мабуть, якраз за 2016 рік. Значить, з використанням каналів Інтерполу встановлено місце знаходження 484 осіб. Це загальна кількість. 172 з них розшукувались правоохоронними органами України і установлені на території зарубіжних країн. 172. Із них 84 якраз в Російській Федерації. Ну і так само і по екстрадиції. Тобто всі ці питання, які стосуються розшуку за загальнокримінальні злочини, тобто вбивства, пограбування, розбої, крадіжки, інколи економічні злочини, вони в принципі відбувається достатньо ефективно і результативно. За виключенням тих моментів, які стосуються ситуації, коли в чомусь зацікавлена Російська Федерація. Або це працівник Беркуту правоохоронного органу, або це працівник іншого рівня, або це якийсь високопосадовець, як ми їх називаємо, в тому, щоб не видавати його в Україні, зацікавлена російська сторона. Або це пов'язано з територією Криму, або це пов'язано з територією Донбасу, ну, окремих районів Донбасу, Донецької і Луганської областей, або це пов'язано з якоюсь загальною політичною ситуацією. Тоді, да, тоді відбувається певна протидія, блокування, ніяких сприянь, ніякого руху на зустріч один одному. А в ситуаціях таких от підтримання контактів і розшуку за загальнокримінальні злочини, співробітництво відбувається, я ще раз кажу, це єдиний дієвий на сьогодні канал. Читатель на лінії. Добрий день. Добрий день. Спасибо за ожидання. Представьтесь, пожалуйста. Добрий день. Меня зовут Инна. У меня вопрос к Василию Владимировичу. А можете рассказать популярно, как вообще происходит экстрадиция? Кто привозит преступников из других стран? На чем их обычно привозят? Это самолет, поезд? И вообще за чей это счет все происходит? Добрий день, дякую за запитання. Звичайно, можу розказати, тут є про що розповідати. Екстрадиція або сам момент видачі – це вже, так би мовити, кінцева фаза цього всього інколи тривалого, інколи не дуже тривалого процесу міжнародного розшуку. І цей акт видачі відбувається вже після того, як була особа встановлена, як вона була затримана, як пройшла відповідна процедура вивчення матеріалів компетентними органами тієї країни, де вона
вона була затримана і заарештована. І прийнято позитивне рішення про те, що так, таку особу ми видаємо. Після цього ми отримуємо каналами Інтерполу інформацію про те, що Міністерством юстиції, наприклад, Німеччини,